Правила тимчасового ввезення на митну територію України транспортних засобів розповість головний державний інспектор інформаційно-комунікаційного відділу Головного управління Міндоходів у Тернопільській області Інес Мендрунь. Які умови тимчасового ввезення на митну територію України громадянами транспортних засобів особистого користування? Тимчасове ввезення громадянами-нерезидентами на митну територію України транспортних засобів особистого користування дозволяється на строк до 1 року. Цей строк може бути продовжено органами доходів і зборів з урахуванням дії обставин непереборної сили та особистих обставин громадян, які ввезли такі транспортні засоби, за умови документального підтвердження цих обставин, але не більше як на 60 днів. Обов'язковою умовою допуску зазначених транспортних засобів до тимчасового ввезення на митну територію України є реєстрація цих транспортних засобів в уповноважених органах іноземних держав, що підтверджується відповідним документом. Чи підлягають письмовому декларуванню такі транспортні засоби? Транспортні засоби особистого користування, що тимчасово ввозяться на митну територію України громадянами-нерезидентами, не підлягають письмовому декларуванню та звільняються від подання документів, що видаються державними органами, уповноваженими здійснювати види контролю, зазначені у статті 319 Митного кодексу. Пропуск таких транспортних засобів через митний кордон України здійснюється без застосування до них заходів гарантування, передбачених розділом 10 Митного кодексу. Пальне, що міститься у звичайних, встановлених заводом-виробником баках зазначених транспортних засобів, не підлягає письмовому декларуванню та не є об'єктом оподаткування митними платежами. Тимчасове ввезення громадянами-резидентами транспортних засобів особистого користування, що класифікуються за товарними позиціями 8702, 8703 та 8704 загальною масою до 3,5 тонн, та 8711 згідно з українською класифікацією товарів зовнішньоекономічної діяльності та причепів до них дозволяється на строк до 1 року під письмове зобов'язання про їх зворотне вивезення та за умови письмового декларування в порядку, передбаченому законодавством України для громадян, після сплати всіх митних платежів, які відповідно до закону підлягають сплаті при імпорті таких транспортних засобів. Які умови ввезення транспортних засобів на митну територію України громадянами-резидентами, які перебувають на тимчасовому консульському обліку в консульській установі України за кордоном? Такі громадяни мають право тимчасово ввозити на митну територію України один транспортний засіб, що класифікується за товарною позицією 8703, крім товарної підпозиції 8703-10, згідно з українською класифікацією товарів зовнішньоекономічної діяльності та причіп до нього, за умови ввезення разом із транспортним засобом, на строк, що не перевищує 60 днів протягом 1 календарного року, який може бути як безперервним, так і сперервано, без сплати митних платежів, які відповідно до закону підлягають сплаті при імпорті таких транспортних засобів. Зазначені транспортні засоби можуть бути тимчасово ввезені на митну територію України за умови подання органу доходів і зборів документів, що підтверджують право власності громадянина на такі транспортні засоби та на їх реєстрацію на території відповідної країни. Хто може користуватися тимчасово ввезеними на митну територію України транспортними засобами? Такі громадяни мають право тимчасово ввозити на митну територію України один транспортний засіб, що класифікується за товарною позицією 8703, крім товарної підпозиції 8703-10. Згідно з українською класифікацією товарів зовнішньоекономічної діяльності та причіп до нього, за умови ввезення разом із транспортним засобом, на строк, що не перевищує 60 днів протягом 1 календарного року, який може бути як безперервним, так і сперервано, без сплати митних платежів, які відповідно до закону підлягають сплаті при імпорті таких транспортних засобів. Зазначені транспортні засоби можуть бути тимчасово ввезені на митну територію України за умови подання органу доходів і зборів документів, що підтверджують право власності громадянина на такі транспортні засоби та на їх реєстрацію на території відповідної країни. Які умови вивезення з митної території України тимчасово ввезених транспортних засобів? Тимчасово ввезені транспортні засоби особистого користування повинні бути вивезені за межі митної території України з дотриманням строків, установлених відповідно до вимог Митного кодексу України, або поміщення у митні режими відмови на користь держави, знищення або руйнування, чи можуть бути оформлені для вільного обігу на митній території України за умови сплати митних платежів, які відповідно до закону підлягають сплаті при імпорті таких транспортних засобів. Що робити у разі втрати або зіпсування тимчасово ввезеного транспортного засобу? У разі втрати чи повного зіпсування тимчасово ввезених транспортних засобів особистого користування внаслідок аварії або дії обставин непереборної сили
Перебіг строку тимчасового ввезення зупиняється за умови надання органам доходів і зборів власниками таких транспортних засобів достатніх доказів їх втрати чи зіпсування. Дозволяється поміщення таких транспортних засобів у митний режим відмови на користь держави чи знищення або руйнування. Чи потрібно реєструвати тимчасово ввезені на територію України автомобілі в підрозділах Державтоінспекції? Транспортні засоби, тимчасово ввезені на митну територію України для власного користування більш як на 2 місяці, підлягають державній реєстрації в підрозділах Державтоінспекції. Порядок державної реєстрації транспортних засобів особистого користування, тимчасово ввезених на митну територію України громадянами, встановлюється Кабінетом міністрів України. А якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту Міндоходів України за багатоканальним номером 0800 501 007 зі стаціонарних телефонів безкоштовно або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі Міндоходів України. З 1 січня 2014 року новостворена юридична особа або фізична особа-підприємець, що обрала спрощену систему оподаткування або хоче стати платником ПДВ, зможе зареєструватись як така в державного реєстратора. Для цього разом з реєстраційною карткою таким особам слід подати заяву щодо обрання спрощеної системи оподаткування або реєстраційну заяву про добровільну реєстрацію як платника ПДВ. Детальніше про це розповість головний державний інспектор інформаційно-комунікаційного відділу Головного управління Міндоходів у Тернопільській області Світлана Сінкевич. Заява щодо обрання спрощеної системи оподаткування та реєстраційна заява про добровільну реєстрацію як платника податку на додану вартість подається державному реєстратору у вигляді додатку до реєстраційної картки. Електронна копія реєстраційної заяви виготовлена шляхом сканування, передається державним реєстратором до контролюючих органів одночасно з відомостями з реєстраційної картки та проведення державної реєстрації юридичної особи або фізичної особи, підприємця згідно з Законом України про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Платникам податків Тернопільщини розповіли про їх права та обов'язки. Всеукраїнську акцію від Міністерства доходів і зборів України права та обов'язки провели у центрах обслуговування платників. В рамках акції розповсюджували брошури права та обов'язки платника податків та контролюючих органів, метою яких є підвищення рівня обізнаності платників щодо своїх прав та обов'язків. До акції долучилось і головне управління Міндоходів у Тернопільській області. Брошури платникам вручала виконуюча обов'язки начальника головного управління Міндоходів у Тернопільській області Марія Мельник. Такі брошурки ми всі сьогодні в центрах обслуговування платників податків вручали нашим платникам, які приходили здавати звітність. Такі брошурки ми розповсюдили по організаціях, установах, того, що на сьогоднішній день держава не може існувати без платників і без податкової служби. Марія Мельник також поспілкувалась із платниками, дізналася, які труднощі виникають у них при виконанні вимог податкового, митного законодавства, а також законодавства з питань єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Отримали брошури про права та обов'язки і студенти Тернопільського державного медичного університету під час їхньої екскурсії головним управлінням в рамках проведення Дня відкритих дверей. 29 листопада – п'ятниця, останній день сплати авансових внесків з податку на прибуток за листопад. Останній день сплати за жовтень ПДВ платникам, у яких базовий податковий звітний період дорівнює календарному місяцю, податку на доходи фізичних осіб з нарахованого, але не виплаченого доходу, акцизного податку, плати за землю, фіксованого сільськогосподарського податку, збору за користування радіочастотним ресурсом України, збору у вигляді цільової надбавки до діючого тарифу на природний газ для споживачів усіх форм власності. Податковий календар розміщено на веб-порталі Міндоходів України.